Привіт усім телеглядачам! З вами Оксана Мацейко, і ми разом з вами починаємо святковий день. Нагадую, що замовити вітання для знайомих, друзів та рідних ви можете за номерами телефонів, що бачите на телеекранах, та пишіть нам на пошту brodeonline@ukrnet. А ми сиділи у кафе, ти допивав своє латте, моїх руках. Все так сталося, пробач, що не твоя. Не сталося, як бажалось, і вийшла заміж я. Вийшло багато часу, багато літ і сил. І я вже не одна, і ти вже не час спішить, ти не відводиш погляд від очей моїх. Не треба, не шукай в них привід для надій, бо я вже не твоя. Ти приніс мені тюльпани, нагадав про любов, про нашу любов. Ти приніс мені тюльпани, ти стояв і не йшов. Ти приніс мені тюльпани, нагадав про любов, нашу любов, нашу любов. А ми сиділи у кафе, ти добивав своє латте, в моїх руках були твої тюльпани. А ми сиділи у кафе, ти добивав своє латте, в моїх руках були твої тюльпани. Вітання з ювілеєм 70 років приймає Бариніна Тетяна Олексіївна. Вітаю дочка Наталя з чоловіком Валерію, внучки Софія з чоловіком Олександром та Оксана з чоловіком Сергієм. У цей святковий світлий день, коли настав ваш ювілей, ми щиро вас вітаємо. Добра і щастя вам бажаємо. Хай оминають вас тривоги, хай Бог дасть щастя на поті, хай світла і радісна дорога щасливо стелиться в житті. Тож не старійте і не знайте в житті ні смутку, ані бід. Радості вам кожного дня і всього найкращого. Вітаємо! Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них.
без своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мама, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь. Як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Може, трохи пізно став її розуміти, і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає, і разом із татком щось про внучку питає, я з радості плачу, що маю живих батьків. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Ювілейний день народження, 25 років святкував співвласник телеканалу «Проти онлайн» Нікішин Сергій Олександрович. Вітають мама Ольга, тато Олександр, брат Віталій, охресниця Веронічка, хресні батьки, колектив магазину «Алекс», куми, друзі та знайомі приєднуються до вітань. Будь успішним, будь хоробрим, поруч хай крокує фарт. Молодий ти, серцем добрий, 25 – це тільки старт. Ти усім даруєш щастя, ти упора для батьків. Хай в душі панує радість,
довгих осяйних років. Ростеш ти, сину, на очах, радіє вся твоя родина, радіють очі у сльозах, що нам дав Бог такого сина. Рости, синочку, сину, виростай та набирайся сили із любов'ю, бо ждуть тебе дороги з краю в край, шляхи тяжкі, невідані тобою. Рости, синочку, сину, виростай та набирайся сили із любов'ю, бо ждуть тебе дороги з краю в край, шляхи тяжкі, невідані тобою. Ти, сину, на очах, минула школа, як година, радіють очі у сльозах, що нам дав Бог такого сина. Рости, синочку, сину, виростай та набирайся мудрості й любові, пройди тяжкі дороги з краю в край, щоб ми, батьки, пишалися тобою. Рости, синочку, сину, виростай та набирайся мудрості й любові, пройди тяжкі дороги з краю в край, щоб ми, батьки, пишалися тобою. Пишалися тобою, щоб ми, батьки,
пишалися тобою. 24 липня святкували День Ангела прекрасні, амбітні дівчата та жінки з іменем Ольга. День Ангела для вас, хай щиро посміхнеться світ навколо. І по безкрайньому життєвім полі розстелить квітами стежину доля. Нехай, що добре є в житті, ніколи не минає, а все найкраще ще попереду чекає. Усе, чого собі бажаєте, того вам бажаємо. І ще раз Днем Ангела вітаємо.
завершуємо наш випуск. До нових зустрічей! Всіх благ, дорогі телеглядачі!